Всім привіт! Ну що ж, сьогодні йду вечором біля торгового центру, і сьогодні ось так красиво включають ілюмінацію. Дуже цікаво. І ось там теж. Дуже гарно вечором. Сьогодні в нас Хеллоуін, і по всьому Риму ходять перевдягнуті дітки і збирають цукерки. Ось, як бачите, у них такі цікаві кошики в вигляді черепа. Цікаво, да? І от дітки збирають цукерки. Цікаво одягнуті. Дітки говорять сладості або гадості, і якщо не хочете, щоб вони нам робили якоїсь пакості, значить даєте їм цукерки, тобто задобрюєте. І ходять по магазинам. Ой, які цікаві костюми в них. Також ось там перевдягнуті такі цікаві костюми. Давайте ближче підійдемо. Побачимо, які в них костюми цікаві. Ось такі цікаві дівчат костюми. І тут хлопці перевдягнуті, їдять, сидять конфетки. Сьогодні в Римі надзвичайно цікаво, тому що дуже багато перевдягнути в таких красивих костюмах. Дуже цікаво. Ось Хеллоуін. Гляньте, як цікаво. Маскера! По сафари відео! Come si chiama? Sarebbe la maschera di un musicista di una band. Ah, grazie! Molto carino! Ось, як бачите, теж перевдягнені. Дуже класно і дуже цікаво. Які костюми у хлопців розмальовані. Хто-то ось уже їдять цукерки, діляться цукерками. От дівчат такі гарбузики. Збирають цукерочки. Сьогодні Рим надзвичайно цікавий, тому що сьогодні Хеллоуін. І всі ходять переодягнуті, і в дуже таких красивих масках різноманітних. Хто розмальований, хто щось там собі зробив наліпки, хто передітий, хто з різними рожками, ножками. Ну, дуже цікаво, як ви бачили, дуже гарні персонажі, є куплені костюми, є, звісно, кому батьки робили самі костюми, але сьогодні дуже цікаво. Це мені нагадує, напевно, наш старий Новий рік, коли в нас теж ходять переодягнені. Переодягнені і щедрують. Дуже цікаво в нас теж. Ну і мені здається, що Рим нагадує мені ось наш старий Новий рік. Сьогодні дуже-дуже людно, дуже багато людей. Зараз 7 годин вечора і ну, надзвичайно дуже багато. Головне не зіштовхнутись, тому що дуже людно. Йдемо на пішохід. Звісно, я таке бачу вперше. У нас настільки грандіозно це свято не святкують. Святкують, напевно, більш в клубах, в якихось барах. А ось так, щоб по місту ходили передягнені, я в нас такого не бачила. Звісно, в нас містечко маленьке і не так воно грандіозно все святкується. Ну що ж, а я
вже буду йти на метро. Сьогодні була з вами із нічного Риму. Всім вам дякую за перегляди. Стежте та підписуйтеся за моїм каналом. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока.